Голосу русину Подкарпаття. Петро Куцкір – єден з карпаторусинських патріотів, котрий ще в 1987 році создав в Мукачеві фолкбанд «Руснаки». Перший раз загули «Руснаки» вручення Духновича на роковину Івана Сільвая у Новому Давидкові у 1988 році. Цей музикальний рокаж гуде і днес, гуде і має честь людей. Правда, вже без Петра Петровича, но за життя, котре несе свої корективи, був Куцкір главою Руснаку більше 20 років. За свій живот наш герой пережив многое. З маленького почав співати, у школі був солістом, проробив на многих роботах. Але голову села Лохова пробув Куцкір 15 років. Розказує про свою роботу голову у май тяжкі часи. Надниз заслужений діятель культури України, істинно народний гудах Сріберної землі Петро Куцкір має свій фолк-банд «Бетярі», созданий ним у 2012 році. Гудуть бетярі на Подкарпаттю і за гатаром, несучи русинам їх культуру, їх співаночку. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Тяжко умирати, кого ніч не болить. Та й тяжко забути, ой, хто кого любить. Розмарія, та Єлелія на білород сквітала. Гей, наша Анічка, левзая нічка, биться обдавала. Розмарія, та Єлелія на білород сквітала. Гей, наша Анічка, левзая Петре Петровичу, слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Розкажіть маленько за своє дитинство, де, коли ви родили? Я родився 20 апреля 1955 року у селі Лавки, то рядом коло Мукачева. А дитинство своє дуже файне тямлю і із дуже маленька. Яким почав ходити, та нараз на вулицю, нараз по людях, бо туди що було? Не телевізора не було ніч, а й була Галя, радіоточка тута. І я тямлю, як там співав ще дітваком, коли був Робертіно Лоретті, коли Микола Гнатюк співав, Діана Петриненко, і я аж рот рознімав. А бо як і двічі, тричі вчив співанку,
та я її вже співав. І я собі красненько якимся навчив ходити, та я, навірно, скорше навчив співати, як говорити. Бо я йшов собі співаючи, а люди мене, Петьку, пойлем до нас мало заспіваш. Я заспівав, мені дали вать конфети, вать перецьки, пряники. Ага. І то мені се так любило, я маленьке по селові ходив. А потім собі таку співанку сам почав удумувати, дітські співанки Петрику, ну свою заспівай. Ну і бо я таку співанку співав, щось у швидки сміяв. У мене в той час няню робив комінарем, і я собі склав таку співанку. Сидить баба на ганку, розширила лупінго, прийшов у дню й комінар, забив бабі лупінгар. А що то такое, та я не знав. А й бо я собі придумав, і я то співав, а людям все любило, мені туди ще ліпші конфети давали. Ну, звісно, співав я і Робертіно Лоретті, мама, Джамайка, і Діана Петрененко, до ті арії її, що у нас співали. Ну, Миколи Гнатюка, много співанок і про маму, і про ручник. Ну, і тямлю дуже добре своє дітство, я тямлю, як у нас туди по селові, як бо наше село близько коло Вариша, як жебраки ходили по селові в той час, і в той час не так, як тепер жебраки, наркомошуни та збирають 1000 гривень. А туди жебрачка прийшла з Клячанова, пам'ятав, така мені савіло, що вона дуже стара, хоч думав, що вона не дуже була стара. І з своїм дітваком, дітвак десь моїх руку, прийшла моя бабка, дала їм голубці, вони не просили гори-доли, вони їду хотіли, бо жеброта була в той час, я родив в той час, коли ще Хрущов був, не вистачало нічого. А голубці каже, ой, Ладьку, своєму синові позрай, бабка, які нам голубки дала його. Він теж такий, як ти, ми приблизно були єднакі. Ну то Ладьку я так поняв, що то Володя, навірно, був. Тямлю, як із Бобович ходив, називали його Петро Бубуський, такий хлописько, з 2 метри ростом, а на руках кошарчик нюс. І яйця від людей збирав. Яйця му давали і купіки. То по яйцях був. І був теж такий вже случай із ним, що йшов він із школи вже, а він там чекать, автобус має прийти, Лавоцький. Автобус прийшов, а тот Петро Бубуський скоро в автобус зайшов, 15 копійок автобус стояв. Дав 15 копійок, шоферові скоро з автобуса ускочив, автобус рушив та пішов, він каже, ай бо обобравім із автобусом, заплатив їм, а не пов'юсимся. Ми се з того теж так сміяли. Був тямлю із Івановець, ходив через наше село, казали за нього Пулькач Івановський. Фамілію мав Галас Михайло. Він мав винницю в Лавках, називається Івановська гора. Там Панжія називається то урочище, та була поділена на 3 частини. Була Мадярська гора, Івановська гора і Лавоцька гора. Він мав у Івановської горі свою винницю. І все до нас води приходив напитися, він вино файно обробляв свою винницю, файне вино робив. Да коли хлопці до нього ходили на погар вина, і мамі він розказав, як вино треба робити, треба щупки обривати, аби було ліпше вино. Мама, ми пробували пак так робити, намного ліпше вино, кить без щупок. Він був такий мало гіб не в своєму умі, но казали, що він ся десь учив у Празі в університеті, і йому щось підсипали, бо він вже на міністерське крісло мітив, а там були такі, котримся не любило. Мав пам'ять таку капітальну того часу, хоч він видко було, що він мало не у своєму розумі, або приходив до нас до школи, файно знав французьку, бо в нас французька була іноземна мова, хімію, вірші декламував у швидких тих письменнику, поету, що ми се вчили. І ще навіть знав зайти до церкви та ще й попа у церкві поправляти. Такий, ну, бо видко було, що людина була розумна, но щось муся з мозгами стало. Пам'ятав, як цигани до нас йшли з зайдами у дитинстві, ще коли був із зайдами, та ті просили теж, в основному їду крумплі, такої. Як десь курка здохла, вони звідали, де загребена, та не знав, як то обробити, ту курку забрати. Раз навіть тямлю, що були в нас
так я у Нижньому Кунцьові жив, та конець села у нас Лази. А на початку Лазу рус такий величезний урішисько. Там під тим уріхом пак люди знали у неділю ся збирати, там хлопці футбол грали, дако там карті, під тим ся картя, фіглювати люди знали. І раз прийшов був циганський табор. Я перший раз туди увидів шатрові цигани. Після того, не до того, не після того не видів. У дитинстві увидів, прийшли утки, вони прийшли, вони на кибітках таких прийшли. А вігани такі мали порозшивані, такі паранні, що я ще такого в життєві не видів. Ну, та такі ходили теж по селові, та в основному просили їду, давали їм мало і копійки, бо туди рублі не дуже се розмітували. Ну, копійки давали, і тоді знали ворожити, бо у них ковачко хотів та йшов туди, кіть мотика зломила ватяршу, там мож було у того ковача їхнього поладити собі. Вони тут на Лазах табор тот організували, і то вони десь 2-3 дні були, і пак далися, знімали і йшли далі. А в школі воспівали, брали сте участь? Так, я як вже пішов до школи, то мене нараз поклали солістом шкільного хору. Я коли в перший клас прийшов, коли жовтеня з розумними очима, та я, як діти почали співати, та їм це не дуже получало, та я вперед вийшов, та я сам успівав швидко, що треба, вчитель увидів нараз співати, і я ледве чекали, бо у нас це рахував піонерський хор. А я ще лим жовтеня був, та ледве чекали, бо я 3-й клас кончив, і я у 4-му класі вже був солістом шкільного хора. Ну і співав до нинішнього, слава Богу, дня. Дєтство. Тобто зачали і до низька співаєте. Ну, а потім сте де вчилися після школи? Я спочатку вчився у Сваляві. Після був у нас 8-річна школа на столяра-краснодеревщика, а пак армія. А пак після того, що я вчив у Хуському лісотехнічному технікумі, а вже пак яким робив у 7-му училищу, та ще паким кончив університет марксизму-ленінізму Ужгородського державного університету, вечірній факультет тут у нас вже у Мукачеві у 20-й школі. Як називався факультет Ужгородського університету? То історичний факультет, а то університет марксизму-ленінізму називався, бо ми вчили не історію, а економіка та будівництво соціалістичного будівництва. Це не Ужну, це був якийсь окремий вуз. Це із Ужгородського університету. Ага, все-таки Ужну. Да, викладачі були із облради, обласні такі функціонери, адміністрація і з горкома партії були такі. Ну, в основному ми вчили економіку. Бо я в училищі робив інженером виробництва, а то треба було мати якраз економічний напрямок. Та зато на то мене і відправилися вчити. Тобто, де ви ся не вчили, воно ніяк не стикалося з культурою. З культурою усяде. Я у Сваляві співав, грав у духовому оркестрі, участвував у всіх святах Сваляви, бо 3 роки я там учив. Далі, коли я в технікумі вчив, а там рядом такий технікум був і культосвічне училище, так що ми чули через облаки, коли літом було відкрито, як там займаються. І там раз співати один. І не годин утягнути ноту. А в нас контрольна робота в технікумі. Я коли затягнув його ту ноту, а викладач наш каже, ви майже не попутали, каже, здання, вам майже там треба було вчити. Кажу, не біда, то у мене хобі, а це в мене робота. Ну, і коли то хобі стало вашою роботою? Я відколи темлю, я у всіх заходах участвував, у 7-му училищу я вже коли робив, та туди я створив фольклорний колектив, Руснаки називався. Руснаки чому? Було. Я, наприклад, не думав, як називати. Був у нас такий замдиректора Басараб Сергій Михайлович, він родом із Нового Давидкова. І була річниця нашого вченого священника Силвая. А він похоронений там у Давидкові. Знав. І ще був Совєтський Союз, ми пішли туди співати, вже був кінець Совєтського Союзу, що там темлю, студено було в клубі, одна лампочка світила, і я із своїм ансамблем заспівав, я русин був, єсть і буду, зняв їм калап, заспіваю
вору то ще Совєтський Союз був. Руснаків чинили У 87-му році. У 87-му році. Ну то було вже якраз у кінці, ну десь, може, 88-й, 9-й рік, коли вже Горбачов був, коли то та от лига була, там ж вже було. Вже верталися і греко-католицька церква помалася почала вертати. І я коли заспівав «Я русин був, єсть буду», то там цілий зал устав і сльози їм почали течі, бо вони всю співанку не чули роками. А мої руснаки, Нестор каже: Петре, нас, навірно, після цього запруть у решт, після цієї твої співанки. Айбо ніч не було, і після того Сергій Михайлович каже: видиш, Петро Петрович, що треба? Ви маєтеся називати ансамбль «Руснаки». І я туди вже десь ми виступали, у будинку культури, де б ми не йшли у Мукачівському або десь по селах, я всяде казав тим ведучим, бо об'являли, аж гурт «Руснаки» прийшов. Рокаш «Руснаки». Ну, я з «Руснаками» більше як 20 років проспівав, ну, з 87-го по 2012 рік. У 2012 році я створив ансамбль «Бетярі». І не ансамбль, а фольк-рокаж «Бетярі». І який фунгує до нинішнього дня. Перший раз, коли ми пішли співати, є такий Павло Павлович Щербан, був туди міськрайонним суддєю, йому було 60 років, і перший раз з «Бетярями» я у нього на дню народження заспівав у залу вже в Едемі. У вас у репертуарі народні співанки, це ще дашто? Є у мене народні, в основному закарпатські народні. Далі є і популярні співанки наших закарпатських співаків. Івана Поповича, Гігі, Закарпатського народного хору. Є у мене у репертуарі і українські народні співанки або нашого західного регіону. Миколи Мозгового. Ну, то є то, що вам близько до то, душі, що ви самі приймаєте, то і берете у та репертуар. мало, бо так, коли йдемо співати добре на сцені, добрі наші співанки всяде. Або коли поїдемо десь до такого на день народження, авать корпоратив деякий, та люди просять мало і такої разнообразія було, то ми заспіваємо і «Ой Смереко», і «Василину». Ну, і наші в основному репертуар, костяк, основа, то наші закарпатські Петре народні Петровичу, співанки. тепер дуже много появляться русинських авторських співанок. Майже сте чули. Ви що зі цього співаєте? Я старався китєда, яка така співанка, та переробити співанку. Правда. Наприклад, є коломийки. Є коломийки всього нашого Верховинського регіону. Я, наприклад, створив мукачівські коломийки. Коломийки заспівати, коломийки грати, коло тої коломийки, файно танцювати. Ой, дана-дана-дан, файно танцювати. Не буду я йти у танці, бо то панки рвуться. В Мукачові такі дівки, що з мене сміються. Ой, дана-дана-дан, що з мене сміються. Ой, тече та латориця з каменя на камінь. Любив їм тя до неділі, а в неділю амінь. Ой, дана-дана-дана, в неділю амінь. Ой, та й була любов була між нами двома, та й прийшла і та й забрала латорична вода. Ой, дана-дана-дан, латорична вода. Ой, дана-дана-дан, латорична вода. Супер, дуже красно. Ну, це немало, це, по суті, дійсно таку нішу займають у нашій пісенній творчості, що, бо Коломийка фактично, ну, це Галичина, це Мараморош, а якраз той наші комітати, вони Коломийку не дуже сприймали, то більше Чардаш був. Або, видите, воно зробили якраз так, що воно се не може не прийняти, тому що ясно, про що це співає, і про який регіон. А ми ще, крім того, Бетярі, та є й така мукачівська бетярська співанка. А ко Бетярь в Мукачові китне я, колінгарським путем пуйде китне я. Бетярім був, Бетярь буду я, ой, ще й лінгарським путем пуйду я, ой. В Росвігові задзвонило, а я в ярку спав, із калапа бугрий дочку косю крав. Бугрий дочку із самої фіялки, шкода було Руснакові
і мадярки, закружило желізниці колесо, наших хлопців до Егера повезло, з Мукачева до Егера до Пешту, де я мав у прикидвешну посестру, з Мукачева до Егера до Пешту, де я мав у прикидвешну посестру. Вам лавки близькі до душі, тому що це ваша мала отцюсtina, ви се там родили. Но Беровом, бо 15 років були в Лохові. Розкажіть, як це було. Да, був я 15 років, я робив у училищу много року, а в 2002 році мене обрали головою. Я думав, що треба піднімати мало село, бо відіємо, якому воно виді. Я прийшов першою, що зробив у селі, то газифікацію. У нас газу не було. Я був депутатом сільської ради много року до того. І я все пропозицію робив на сесіях, аби газифікувати село. Я написав много письм у Газпром, СССР, туди ще. Мені прийшла відповідь, ось так і так, ваше село по програмі розвитку заплановано газифікувати в 1991 році, а то був рік 86-й, 7-й. І що треба було? Треба було по 5 рублів забрати, аби за свій рахунок не ходити із ташками у Москву. Ну, люди так повіли, що вони почекають 91-й рік. Вони почекали 91-й рік, а ми знаємо, що 91-го року це стало. І усе на сесії розглядалося питання, ось як перенести пам'ятник погибшим воїнам. Я в голові кажу, слухайте, нащо переносувати? На нормальному місці він стоїть коло садика, там просто його треба облагородити, бо воно такому ружові там був, у болоті, вода стояла до колін. І так все не зробило до 2002 року, коли я став головою сільської ради. Перше, що я зробив, газ. Друге, я тот пам'ятник у порядок привів, завіз. Там були до 3 гарадичі, завіз їм, що вже гарадич коло пам'ятника не є, ну зато площадка нормальна. Таблицю помінялися, бо там було написано слава погибшим воїнам. Яка слава, коли вони загинули? Ми поміняли на вічна пам'ять. Вічна слава була, яка слава, коли вони загинули. Вічна пам'ять, так як у нас положено, і замість звізди поклались ми хрест, так як має бути. Газифікацію у селі зробив. Путі ремонтувалися усі майже, бо робили ми газифікацію та трактор порозривав. Поремонтувалося все, бо я коли прийшов у Садикові, було опалення, таке вугля клали, там дим такий стояв у кімнатах, що не можна було дихати, а крім того, взагалі хотіли садик ліквідувати, зробити там пекарню. І я постарався, аби садик функував. І ще їм хотів опять вернути, аби робила і больниця, бо у нас була в свій час больниця, так стала амбулаторія. Бо тоді Васюта із своїми колегами не дали, хоча я попросив санепідстанцію, аби припис зробила, що нам треба зробити для того, аби відкрити. Ми все поробили, або так і не дали нам відкрити больницю. Клуб все поремонтував, школа, мусив їм ходити, бо там у нас у школі у середньої один угол сідав, я мусив йти берегово у георозведку, прийшли спеціалісти, що робити, аби школа, бо там вже у пару класах ся навіть діти не вчили. Тепер, слава Богу, учать. Було таке там, що жив голова сільської ради, що був передо мною один і передо мною другий, та у своїй вулиці ходили ярком, і їм то було нормально. Мусив їм труби покласти, аби мали мости туди, вони то не бачили. Я то бачив, що там має бути так. Коли у восени йшов раз, я грибар люблю, на гриби йти у восени йшов із ліса позраву на село, над селом ніч веселого не є. Мав їм цимбуру в Брестові, голову сільської ради, днем смереки, сосни попривожував, насадили сме туї, мав їм цимбуру у Лалові, із Лалова, із дендропарка того, туї за свій рахунок усе посадив. Ну, туї 3 рази повимикали, поносили собі дому, а й бо дотепер ростуть і пару і коло сільської ради, і коло больниці. А смереки посадив спеціально у центрі, аби можна Новий Рук прибирати. Бо доки я був голова сільської ради, я з Брестова привозив і прибирав у центрі смереку. А посадив їм, аби вже не треба возити, а можеш прибрати. І тепер вона вже виросла нормальна, може би її прибрати. Ну як я вже не голова, там не конечне прибирати. І церкві, як мух їм допомагав. Там от у нас є дорожка тут обсаджена туями, які йти до церкви.
Я ся договорив за ту тіту і теж з дендрарія в свій час мій цимбора. Їх садив Щербан Іван Михайлович, айбо я їм допоміг то камінь, бо дорожку туди зробити з кар'єра, бо гроші не брали у церкві безплатно. Гарадичі на Коруші ми зробив. Ті гарадичі так по тих цінах стояли б $1000–1500. Я зробив задар. Дзвоницю на лінюцях своїми руками, з тим своїм цимбором і Щербаном. І до нинішнього дня то та дзвониця стоїть дубова. І люди звідали мене. Петрику Кулько, це буде стояти, дуже їм це любило. Як дзвонили перший раз, задзвонили, я кажу, як умру, та пак за мною не забудьте задзвонити на лінюцях. То може й похоронити. Така була моя просьба за плату. Ну, чого це зробило, і в церкві там і то та капличка се робила, та верх не дуже люди знають. Я, як би не було, і столярів, і вчив їм столярів, та я зробив ту турню там на тій капличці, бо там фігурно мусить було робити. Ну, чого це по селові робило? Слухайте голоси русинів Подкарпаття. Як ми прийшла картка роковати, стали музиканти чардаш грати. Музиканти мої, заграйте мій чардаш 1 октября роковати. Музиканти мої, заграйте мій чардаш 1 октября роковати. Чардаш! Ой, дівчино моя, будь, суга мене не забудь, а як мене забудеш, суга мене не будеш. Стали музиканти чардаш грати, стали місяць з очей сльози ляти. Ніхто не поплаче, не отець, не мати, лем за мною заплачуть 3 дівчата. Ніхто не поплаче, не отець, не мати, лем за мною заплачуть 3 дівчата. Перша мі заплаче, бо я її брат, а друга заплаче, бо я її сват, а третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона од мене хлопця носить. А третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона од мене хлопця носить. Коли я рокував, мила плаття брала, коли я рокував, мила плаття брала, яйця отклонив, царія яйця отклонив, а вона заплакала. Яйця отклонив, царія яйця отклонив, а вона заплакала. Не плач, мила, не плач, заплачеме обоє. Не плач, мила, не плач, заплачеме обоє. Як будуть
різати, як будуть різати, царя, як будуть різати волоцічко моє. Йой! Волосичко моє жовтоє друбное, волосичко моє жовтоє друбное, что за тобою плаче, что за тобою плаче, царя, что за тобою плаче, дівча молодое. Что за тобою плаче, что за тобою плаче, царя, что за тобою плаче, дівча молодое. Ой, летіла ластівочка, сіла на казарню, та й принесла в дзьобі води із ріки Дунаю. Мійтеся, гуцарі, бо сте замазані, царара, а ми собі заспівайме, хлопці у добрані. Мійтеся, гуцарі, бо сте замазані, царара, а ми собі заспівайме, хлопці у добрані. Дякує вам, пан капітан, за воєнну службу. Уже буше не поїдем завтра до рапорту. Рано до рапорту, вечір до розказу. Зараз завтра пойдем до цивілю, сам собі розкажу. Той ми розказує, фрейтер із капралом, царара, а до мами не розкаже майор з генералом. Позирайте, сама Будака, сам співак. Це в плані суму, ви щось, будучи головою, розвивали в Лохові. Це якийсь колектив там ся учинив діточий. Ну, я розумію, що діло школу першу в школі, або це брали і в усьому участь. Я у селі, коли були концерти, я все співав. Або сам, а було таке, що був і з руснаками. І в школі проводилося свято якоїсь, там ми були своїм ансамблем. І у клубі був і з ансамблем, і сам. Много свят се проводить русини, наші руснаки проводять у Словакії, у Меджелаборці, були з Тополя. Тополя, там родився Духнович, ми на його родині співали. Були ми Біловежа, там ми з концертом були у Біловежі, там у церкві табла є написано, що у цій церкві служили Духнович і Павлович. Правда. Були ми в Старій Любовні, то там такий етнос жиє словацький, гурали називаються, і вони тепер признані як окрема меншина у них у Словаччині. Ну, у Мадярщині ми були, бо там наших много. Навчив Сата Малка, Марія Повчі був, бо там була наша деколи греко-католицька церква, і коли я туди був співати у Марія Повчі, та в церкві ще служили на церковно-слав'янську, нормально, як має бути. Були ми у Мадярщині, там у Мадярщині наших, у Будапешті. У Будапешті много наших теж руснаку, там же от Лявінець, професор, прийшов, ми перший раз у Лявінця були в Києві, там у нього було общество «Колиска» називалося, та наші були там руснаки Закарпатці організували. Я якраз хотів зазвідати, як почалася ваша співпраця із спочатку Київським товариством Закарпаттів, так вони себе називали спочатку, а потім і перейдемо до Будапешта, бо прямо за Лявінцем якраз воно йде туди. Ну, та тут, що на скрипці зо мною грав Нестор Мальчицький,
та Лявіниць і Нестор Мельчицький двоє Шовгорово. Ми Ай. взяли двох сестер рідних. І тот нас туди запросив у Київ. У Києві ми були, коли вони свято там проводжували, і там з нашими многими так і познайомилися. Крісто Роглів туди керував Десна Братислава, такий там був мощний туристичний комплекс. У нього ми ночували. Ну, а Лявіниць вже пак тому, що нас давно знав, переїхав із Києва у Будапешт жити, і нас туди постійно кликав, бо вони там теж різні фестивалі проводжували. Там Петре Петровичу, от якраз позирайте. Київ, землячество, Закарпаття. Що вони хотіли слухати? Що вони хотіли чути, яку співанку? лем наші співанки я співав. Я там української співанки не співав, лем нашу, От якраз мене це руснацьку найбільше співанку. інтересувало. Лем нашу руснацьку. Даже коли ще війни не було до 14-го року, є в нас такий мільйонер Роуд, Алекс Роуд, він у Америці живе. А й бо він теж нас знав, бо ми співали много раз у Зірці, там корпоративи всякі були, він нас видів. І він нас запросив співати, коли завод відкривали з Фірташом Азот і Стірол. І ми прийшли до них, і теж він нас просив, бо ми співали русинські співанки. І ми там співали русинські співанки. Так же само Лявінець. Він як прийшов з Києва у Будапешт, а й бо хотів нашу русинську співанку. Ну, та правильно, чути він в там Будапешті. і вчинив общество Антона Годенки. То общество, воно фунгує до теперка. Справа в чому? Справа в тому, що коли ми перший раз були в Будапешті, коли нас Лявінець запросив, то було одно общество русину. А колись ми вже були останній раз, то вже 5 було. Общество, вже 5 зробили. Ну, ми співали і в центрі Будапешта, вони організовували фестиваль, десь ми співали, а найбільше у Центендре, там, де старе село. І що дуже мені в око упало, ж як могло таке стати? Із Закарпаття туди в Центендре, уже у вільній Україні, після 91-го року, вивезли 2 церкви туди, дерев'яні, пам'ятка архітектури. Вона тепер... А як то могло це стати? Так, повезли туди, і там є, і то нам указували мадяри. Одна римо-католицька в них тепер рахується, а одна греко-католицька. Ну, та туди у греко-католицьку і я був, та співав їм, малом подякував там. Ну, казали, що раніше мали і русинського попа, а тепер не є. По-мадярськи вже там поп співав, коли я був, або я співав по-русинськи, ну, на церковно-слав'янському, бо я по-мадярськи не дуже. Кроме того, дуже ми се полюбило, коли от була то та операція Вісла, коли переселили наших руснаків у Польщу, ну та єдні тут живуть, де проводиться ватра Ждиня, то близько коло нашої границі. А другі живуть аж на Балтійському морю. І їх з Лимковину переселили. Раховуються, вони пишуть, що вони русини, Луги називаються, там у них вершок такий невеликий. І теж прийшли ми до церкви, а в них у церкві і священники, всі люди, так як у нас. Паки, миром Господу помолимося на русинському. Пішли ми в Сербію. У Сербії ми були у Руському Керестурі, по-нашому. Пішли ми у Хорватію. У Хорватії у церкві по-нашому, так на церковно-слов'янському. У Румунії були ми, Бистра таке там називається. Є таке село. По-нашому, церковно-слав'янському. А у нас скоро вже на церковно-слав'янському будуть забороняти. Ну, це якраз і говорить про те, що співанка, молитва, вони законсервовані. І вони всокучують, розумієте, чому всяк до єднако. Бо бесіда йде вперед. Там сербська бесіда якраз і наші се сербізують. В Словакії словацька давить, у нас українська. А церкві, от церковний спів, це не мінять. І тому якраз воно і всокочено. Шкода, кіть фактично почуть ламати. Я не бачу смисла. Воно якоїсь ідеї сакральної щось, бо починають доказувати, що не розуміють молоді. Научаться. Хто ходить серйозно в церкву, буде розуміти вже скоро швидко. Петро Петрович, що б ви пожадали русинам, нашим землякам, карпато-русинам? Тим, що живуть на Подкарпатті. Я би повів, ось треба взяти слова з гімна. Подкарпатські русини, оставте глибокий сон. І давайте пробуджуватися і не забувати своє. Бо я знав, що то давно не я удумав, а ще колись класик написав: «Кони тямить
свого минулого, не буде мати майбутнього. А Шевченко, недалеко треба йти, та чужого навчайся або свого не цурайся. От я би хотів, би наші русини послухали цих двох класиків, котрі вже все написали. Ну, а так, я би хотів, звісно, аби мир був, аби здорові люди були, аби вже увиділи ми, так як Закарпаття ось буде процвітати, да коли найби процвітало, бо наш благодатний край. Що б сте пожадали нашим братам за Атаром? Познаєте многих. Ви один з першим з ними почали якраз комунікувати. Я би хотів, я, наприклад, з мого чимся зустрічаємося з многим, но з Лявінцем, старим з Лявінцем малим, найби хлопці теж подумали над тим, аби не вбили у нас русинство наше. Би усі казали, що да, є, утці пішли, бо я був, коли перший раз ще була туди Югославія, у Руському Тересторі співати, то ще Совєтський Союз був, та туди святкували 250 років переселення подкарпатських русину у регіон Воєводіну. Бо в наш хлібороби були дуже люди, а сюди реміснику заганяли в той час. І я би пожелати хотів, аби вони не забили, що є русини Подкарпаття. Аби люди згадали утки їхній корінь. Петре Петровичу, що б ви пожадали слухачам ЛМФМ, котрі нас слухають? Я би хотів, щоб слухали радіо русинської і аби чули швидко, бо коли вже є таке, що я, наприклад, із-за того, що так швидко час біжить, та котрі слова починав помало забувати, не використовувати в своїй лексиконі в цьому. І не говориш, то слова, забудеш. а треба слухати іменно нашої радіо русинської, аби згадувати до того швидко. Бо дякуючи ЛМФМ, ми можемо освітлювати і те, що робиться у нас. Тому що через голосу Русину Подкарпаття, через голосу наших героїв, таких як ви, якраз Русино з Гатаром узнають, що у нас чиниться насправді, що у нас робиться. От за то я би хотів і вам подякувати за те, що ця передача буде і найся розвиває. Дякувати вам, що ще чуємо наше живе слово. Дякую, Петре Петровичу. Я думав собі, що ваш якраз рокаш Бетярі буде далі нести людям радость, а буде нести і наше русинське слово, бо іменно в пісні консервується слово. Ну, а вам, як такому живчикові, такому нашому будителеві, намагає благає. Дякую. Дякую. Ніби вчора моя мама і будила мене рано, говорила мені, сину, час настав. Час від отчого пологу, відчитай тебе в дорогу, щедрий ранок сонцем ще тобі заграв. Ще тобі дарує сонце новий день, червоні співані нові пісень, ще трохи червні у ньому добромір, а уранці в золоті сніг чистоти.
слова твої. Ніби вчора моя мама і будила мене рано, з тих часів світанки стільки відійшло. І сумним літкаю, мої внуки підростають, і даю їм твою ласку і тепло. Ще моїм синам дарує сонце день, шеренгом співаних нових пісень, ще трохи черпнуть у ньому доброти, а вранці в золотистих чистоти диво сивинові рай несу землі. Ой, сидіть, соколики мої. Голоси русину Подкарпаття.